Кілька сотень юних та допитливих вже готові представити свої напрацювання. Серед них Сергій. Хлопець приїхав із Славути, розповідає, хоче стати програмістом. Тож і його проект теж пов'язаний із IT-технологіями. Розробляю програми різні і маю бажання до цього. Хочу розвиватися далі. А Єлизавета Килимчук вже випробувала свої сили на усіх етапах Малої академії наук. Хоч своє майбутнє 11-класниця хоче пов'язати з медициною, роботу писала у секції педагогіка, досліджувала вплив медіа на школярів-першачків. Каже, досвід цей унікальний, бо участь в МАН допомогла їй перебороти страх виступу перед публікою та повірити у свої сили. Особливо третій етап – це Україна. Це дійсно для мене було дуже глобально. Перше таке велике випробування. І я думаю, я навчилась бути впевненою в собі, я навчилась спілкуватись більше з людьми, я навчилась дійсно вірити у себе і, певно, працювати заради якоїсь однієї цілі. Щороку участь у Малій академії наук бере понад 1000 подільських школярів. Спочатку змагається на регіональному рівні, далі свої проекти відстоюють на обласному, а кращі з кращих захищають честь Хмельниччини на всеукраїнському етапі змагань. Минулого року в області у нас було 508 учасників другого етапу конкурсу захисту, і 31 представляв нашу Хмельниччину на фінальному етапі конкурсу. 19 із них здобули перемоги. Головне завдання – це навчити дитину мислити, кажуть представники Малої академії наук. Та додають, цьогоріч в своїх проєктах школярі розробляли різноманітні теми – від розвитку туризму та економіки до енергоефективності. Започаткували ось такий напрямок, як розвиток туризму на прикладі Хмельницької області. Доволі актуальним, звичайно, є і розвиток енергоефективності, власне, в контексті регіонального виміру, і розвиток нашої економіки. Наші айтішники, які також доволі непогані, демонструють результати. Ну і, власне, такий, як на мене, надзвичайно складний напрямок – це філософсько-соціологічний погляд, наукові пошуки третього тисячоліття. Кожен дитячий проект – це кількамісячна робота та щонайменше 20 сторінок тексту, де має бути і наукове обґрунтування, і новизна, і власні дослідження учнів. Ми будемо дивитися на якість робіт, на їхнє змістовне наповнення, наскільки учасники конференції можуть якісно презентувати свою роботу, наскільки вони готові відповідати на запитання інших учасників конференції. Ми перед секцією перечитали тематику робіт. У всіх роботи цікаві, я усвідомлюю, що нам буде досить складно вибрати. Надія Куриляк, Іван Мовчан для інформаційного випуску.